Що робити, якщо курчата почали хрипіти? Влітку зазвичай даю курчатам Watermint. Він запобігає розвитку бактерій і грибків у дихальних шляхах, а також допомагає при респіраторних захворюваннях. Однак простуда у птиці має властивість пристосовуватись до одного і того самого препарату, тому я не обмежуюсь тільки ним, а час від часу змінюю пропойку. Зараз мої курчата будуть пити 3 дні Тромексин. Цей препарат має широкий спектр дії.